Так, працівники комунального підприємства розпочинають промивати трубопровід по вулиці Припортова, 19 у Черкасах. Це планові роботи для профілактики забруднення, говорить майстер з обслуговування мереж водовідведення Володимир Булахов. Беремо з собою гідродинамічну машину, яка подає. Беремо з собою гідродинамічну машину, яка подає під тиском воду до трубопровода і допомагає вимивати мережі водовідведення. Іншу машину використовуємо для відкачки стоку, щоб цей осад не відкладався на трубах. Далі ми збираємо в бочку і вивозимо забруднення з об'єкта. Слюсар Геннадій Федотов одягає спецкостюм. Чоловік спускатиметься до каналізаційного колодязя. Бруд попадає, який далі не проходить, його треба вибрати ручним способом. Бува, там якийсь треба ремонт зробити колодця. Він додає, під час карантину роботи додалося. Багато людей сидить вдома, знаходиться вдома. Багато, виходить, відходів хоч не хочеш. Відходи кидають, люди всякі бувають, зараз з'являються, і крім таких звичайних побутових відходів, зараз і маски з'являються. За март місяць було. За березень промили близько 14 тисяч метрів і усунули 230 заторів. Мереж у місті водоканал обслуговує 280 кілометрів. Роботи вистачає на кожний день. Черкасець Олександр Шепель мешкає поблизу. Каже, проблем із забрудненням мережі водовідведення у його будинку немає. Для профілактики це більше всього потрібно. Тобто для попередження, забиття. Я стараюся мусор сортувати і викидати в відповідні міста. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.